Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант, що ж буде зараз моя перша реакція. І також я ще зіграю соло на трубі. І давайте не будемо тягнути, поїхали. По ходу буду зупиняти і ділитися своїми емоціями, враженнями від пісні. Давайте. Ай, блін, ха, кльово. Знаєте, чим класно? Цікаво, так непередбачувано взагалі. Та, Британія, цікаво. Починається епік. Оркестр майже там з електронними якимись звуками. Далі такий пінь-пінь. Та, вокалістка, ну, чудовий голос, солодкий, все гарно. Я розумію, що це запис, що це, скажімо так, не живе виконання. Буде цікаво подивитися живе виконання, але поки що Британія живе не представила. І, та, гітарки чуємо цікаві. Пішов такий ритм румба-цамба-чумба латиноамериканська. Кльово, кльово. Цікаво, цікаво, досить цікаво. Далі. Цікаво, ну чуєте, ефекти різні, все так насичено, десь там щось стрельнуло, десь вжикнуло, плюс вокали цікаві. І що скажу, текст я прочитав, щоб розуміти, про що пісня, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладом. Ну, пісня про нещасливе кохання, та все, 80% пісень в світі про нещасливе кохання. Це нормально, добре, але подивимося далі. І мені цікаво, я дивлюсь по відеокліпу, досить цікаво зроблений кліп, але цікаво, як вони це реалізують от в живому виступі, та? Будемо дивитися потім. Отут чуєте цікавий момент, як звузили музику? Так затиснули її. Цікаво, цікаво. Досить цікаво. Я вам взагалі скажу, що Британія по звуку рулить, от, наприклад, в любу там, ну, ці звукозаписувальні студії, там з любою піснею до них прийдеш, вони вам і вони тобі видадуть шикарний просто результат. От що ми чуємо, це класно. Звучить добре. Їдемо далі. Ви почули, як навіть звукооператори, от мікшинг-інженери, зіграли з звуженням і розширенням звуку? Класно, чудово. Ну, взагалі, чую якісь трошки фламенко, трошечки гітарки, розумієте, я так вже зрозумів, втиснули сюди, багато стилів намішали, і епік спочатку був, і якийсь мінімал, електропоп якийсь трошки, потім додавали фламенко, додавали гітари, ну, цікаво, цікаво, досить цікаво звучить. Та, розумію, ну, робота звукооператора крута. Дай, до речі, Британія, користуючись нагодою, знаю, що ви будете мене дивитися, користуючись нагодою, я хочу подякувати вам за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Росія то є агресор, Росія то є терорист, Росія це країна-варвар. Дякуємо вам щиро, ми обов'язково переможемо. Так, ну, йдемо далі.
також чуєте, як вокали оброблені різними ефектами, плюс підспівки оці зроблені, щоб ви зразу підспівували, тому що, от бачите, за другим разом я вже ловлю. Та-та-ра-та-ра-дай, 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 там-там-там-там-там. Ну, взагалі, прогресія акордів стандартна така. Перший ступінь, третій, да? Шостий і п'ятий. Ну, цікаво. Далі, до кінця. Давай. Чудовий контрапункт зверху був. Там, класно. І теж, знову ж таки, робота звукооператора просто неймовірна. Так, це класно. Далі, далі. І навіть вам дали відчути, почути оці ефекти, які навішані на голосі. Навіть оцей ділей, ехо, повторення. Ну, що я вам скажу? Якщо чесно, це пісня, ну, така типова пісня. Класно зроблена, шикарно звучить, неймовірне класне, дуже розумне аранжування, дуже так проспівано все, і з емоціями, з усім. І це сумна пісня, здавалось би, але вона качає, вона запалює. Для дискотеки неймовірно, для вечірки якоїсь класна пісня, чудова. Ну, знову ж таки, на цю музику можна покласти любий текст про любов, та любий будь-який текст, і воно буде все звучати. Тобто я не чую такого крепкого поєднання тексту із музикою. Ну, але я так зрозумів, що Британія в цьому році не збирається вигравати Євробачення. Достатньо буде провести у Ліверпулі оту всю тусовку. Та? Але тим не менше, ну що? Чудово, прекрасно, гарна пісня. Гарно, гарно, гарно. А тепер я хочу вставити соло на трубі. І я думаю, в цю пісню воно війде добре. Я зараз трошки, думаю, потренуюся. Та? Да, давайте я трошки потренуюся, щоб не знущатися над вашими вухами, і повернуся. Ну що, добре, я потренувався. Попробуємо. Давайте спробуємо. Ага, я хочу так, трошки, я бачу, ну, мені ця пісня лягає, то я хочу трошки так і подурачитися. Давайте разом кайфанемо 2 хвилини кайфу. Instead I wrote a song about how you did me wrong. I could've
Ай, блін. А я забув зіграти цей контрапункт, лейтмотив. Ану, спробуємо. Спробуємо ще раз зараз. Там, де вона там зверху, після цього. І я на мінорній терції закінчив. Да. Ну що, сподобалось вам? Давайте ще раз, та, про пісеньку. Ну, чудова, цікава, запальна, але ж, ну, навряд чи, ну, давайте не будемо забігати наперед. Скажу, що Євробачення – це непередбачуваний конкурс, і багато ще що вирішить живий виступ. І тепер, коли я передивлюся всі пісні Євробачення, я, звичайно, що зроблю свій топ-10 пісень від слухача, які мені сподобались як слухачу. І топ-10 пісень, як від професіонала-музиканта. От я, наприклад, уявлю себе, що нібито я в журі, і сужу, і журю пісні. І буде топ-10 в мене від журі. Ну ж, підписуйтесь, буде цікаво. Ну що ж, товариство, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Тримайте хвоста пістолетом. Побачимося в нових відео.